13.30 на годиннику. Час новин на каналі ЮА Житомир. В студії Сергій Косюченко. Вітаю. 12-річного хлопчика, у якого зі зброї влучив сусід, перевели із реанімаційного до хірургічного відділення. Про це нам розповів головний лікар Чуднівської районної лікарні Ігор Лукашенко. Хлопчик знаходиться зараз в хірургічному відділенні, переведений сьогодні вже з реанімаційного відділення. Вчора він поступив у 12.30. При обстеженні було встановлено кульове поранення ділянки спини. Було повідомлено правоохоронні органи, введено оперативне втручання, видалили кулю. На щастя, поранення не проникаюче, куля була в м'яких тканинах. Загрози життю дитини немає. Нагадаємо, вчора у селі П'ятка Чуднівського району 50-річний місцевий житель вистрілив зі зброї на своєму подвір'ї і влучив у 12-річного хлопця у сусідньому дворі. Підлітка госпіталізували. У Житомирі впродовж останньої доби прорвало 3 каналізаційні колектори. Про це нам розповів головний інженер КП «Житомирводоканал» Сергій Єрьомін. За його словами, прориви стались за адресами проїзд Клецький, вулиця Басейна, а також на перехресті вулиць Мазепи та Грушевського. На даний час у нас на сьогодні є проблема з колектором, який йде по вулиці Мазепи, це перехрестя Мазепи-Грушевського, діаметром 800 мм. Що ускладнює, це рух транспорту, бо велике перехрестя, оживлене транспортом, ну, і багато комунікацій. Тобто там йдуть і колектори, багато наших, там йде 3 колектора, плюс в 2 місцях пересікання водопровід. Ну, я вже не говорю про інші комунікації, вже місто Житомир. Працюємо зараз на проїзд Складський, напорний колектор зруйнувався діаметром 500 мм, стальний, тобто він теж вже зношений, вже термін експлуатації вже пройшов 2 рази, можна так сказати. Вулиця Басейна нас тривожить, бо зруйнований колектором діаметром 600 мм, тобто також на ньому працюємо, але ускладнює те, що погодні умови не дали змогу техніки доїхати до самого провалля, тобто зараз ми викладаємо, будуємо дорогу туди. Зношеність вже колекторів, які були побудовані там в 60-х-80-х років, вже вичерпаний повністю. Вони ще трималися за рахунок щільності ґрунту. Ґрунт врушується в колектор і штопорить вже проходження стоків по трубі. Також і рух транспорту. В тих руках, коли будувалися дані колектори, вони були розраховані на одну вагу покриття і вантажного транспорту. На даний час працюємо тільки в аварійному режимі, тобто усуваємо всі, які поступили вже аварії. Хотілося б його планово міняти і великими дільницями, щоб можна було вже і асфальтне покриття було не руйнувати, тобто як не є, це теж з одних великих таких проблем, це місто Житомир. На заміну цих колекторів треба 200-300 мільйонів. У Житомирі стартувала 3-я космічна зарядка. Тренування «Просто неба» на вулиці Михайлівській відбуватиметься щочетверга та щосуботи. Про це нашим кореспондентам розповіла очільниця управління сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук. За її словами, зарядка триватиме до 24 серпня. Звісно, чекали її ще з минулого року, тому що також ходила. Я взагалі в захваті, чесно. Всім позитиву. Беріть приклад із цих людей. Вони молодці. Вони заряджають енергією мене та все місто. Приємно, що, допустим, є таке у нас бажання людей займатися цим. У мене дочка там теж участвує. Це мене, як би, те саме... Тут папа присутствував. Ну, в принципі, нормально, адекватно, все прекрасно. Третій рік поспіль уже космічна зарядка в Житомирі. Кожного року набирає обертів, стає довшою, тривалішою і масовшою. Буде дуже багато різних напрямків. Буде табата, буде йога, будуть функціональні тренування. Тренування для мам і дітей. Буде акробатика, буде футбольна зарядка, тобто дуже-дуже різнопланові заняття. Можна вибрати для себе те, що подобається найбільше.
А на цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». І на завершення – інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Вітер східний – до 2 метрів за секунду. Температура повітря – від 20 до 30 градусів із позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 29 градусів вище нуля. Наступний випуск новин дивіться о 17 годині. З вами був Сергій Косюченко. До побачення.